Вихідні на сході країни видалися неспокійними. До лікарні імені Мечникова доправили двох поранених бійців. Володимиру 46 років. Він зазнав вибухового поранення біля селища Широкине. Обставин не пам'ятає. Лікарі кажуть, у бійця постраждали руки, численні поранення грудної клітини, черевної порожнини та очей. Хірурги лікарні Мечникова робили пораненому операцію майже всю ніч. Наразі стан військового стабільний. Другий боєць – Роман, йому 41. В плече бійця влучила снайперська куля. Лікарям вдалося врятувати руку, вчасно зробили всі необхідні процедури. Наразі пацієнт у реанімації, але медики вже спостерігають позитивну динаміку. Ранені, на жаль, не завжди переносять добре такий длительний етап евакуації. Но все было сделано нам, кажется, своевременно, рука теплая, кровоснабжение налажено. И в настоящее время он проходит интенсивное лечение в реанимации политравмы. Пока боремся за его жизнь, хотя уже динамика идет положительная.